Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки дронів, що сталося 28 березня. Розбирати завали людям допомагають волонтери, рятувальники «Кобри», а також комунальники. Нагадаю, в результаті атаки повністю зруйновано 3 приватних будинки. Ще 86 пошкоджені. 1558 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Травм дістали 3 людей. 2 жительки Запоріжжя 72 та 74 років, а також 67-річний житель Пологівського району. Їх ушпиталили. Про це повідомили в Нацполіції. Загалом військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ, а також безпілотників. 26 разів окупанти атакували позиції наших військових на Оріхівському напрямку протягом цього тижня. Зокрема, намагалися просунутися в районах Роботиного, Вербового та Приютного, повідомили в Генштабі. За словами речниці оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Наталі Гуменюк, військові РФ підтягнули резерви і техніку. І під час штурмів застосовують тактичну авіацію зі скиданням керованих авіабомб. Збитки навколишньому середовищу від атаки РФ на ДніпроГЕС уже сягають 140 мільйонів. Про це повідомили у Міндовкілля. Також нагадаю, що внаслідок обстрілу гідроелектростанції енергосистема України втратила понад 1000 мегаватт потужності. На відновлення ДніпроГЕСу знадобляться роки. Про це розповів Суспільному гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Військові РФ збільшили кількість блокпостів на тимчасово окупованих територіях області. Про це розповів начальник ОВА Іван Федоров. Під виглядом контртерористичних заходів вони перевіряють документи місцевих, зокрема на право власності. Також обшукують дачі, кооперативи та будинки у селах. Підставою називають терористичний акт у Москві. Безпідставно нараховував понад мільйон бойових виплат. У Запоріжжі судитимуть колишнього керівника обласного ТЦК. За даними ДБР, він відправив наближених до себе підлеглих в одну з бригад ЗСУ, нібито для виконання бойових завдань. Втім, вони не були призначені на посаду у підрозділі та не брали участі у боях, а виплати отримували. За перевищення службових повноважень колишньому військовому загрожує до 12 років позбавлення волі. Учні ще 24 запорізьких шкіл навчатимуться за змішаною формою. Про це сказав начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, таке рішення ухвалили на вимогу батьків школярів та після консультацій з педагогами, правоохоронцями і міською владою. Федоров також зазначив, що розпочнуть роботу в такому форматі тільки ті заклади, які мають обладнані укриття. Також освітній процес не перериватимуть на повітряні тривоги. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.